Якщо у Донецьку вартість нерухомості помітно впала, то у Красноармійську такої тенденції не спостерігається. Ціни залишаються на рівні, коли долар коштував 8 гривень. Тож на сьогодні у нашому місті квартири можна купити за такими цінами. Стандартные однокомнатные квартиры стоят сейчас от 100 тысяч до 130, я беру основные районы города, микрорайоны и центр. Динас приблизительно на 25% меньше. Крупногабаритные однокомнатные квартиры от 150 до 170 тысяч гривен, двухкомнатные от 150 до 200, крупногабаритные до 290. За трьох- або чотирьохкімнатну квартиру треба викласти від 250 тисяч гривень, залежно від району, поверхності будинку та наявності ремонту. Якщо квартири зараз і купують, то перевагу віддають мікрорайонам Лазурне, Південне та центру міста. Натомість приватні будинки купують, незважаючи на район їх розташування. Пріоритетом в виборі дому є наличие на його території колодця, скважини і підвала. Ценова категорія дому не має значення. То есть покупают как дешевые дома, так и дорогие. У цілому ж ріелтори говорять, ринок нерухомості у Красноармійську не зупинився, хоча помітно і зменшився. Если раньше можно было в день сделать 3-4-5 договоров, то сегодня это 1-2 договора. Сложно, конечно, сказать, больше продаются дома или квартиры, и то потихонечку продается, но тем не менее количество значительно уменьшилось. А ось ситуація на ринку оренди докорінно змінилася. Попит дуже перевищує пропозиції. Причому як на квартири, так і на приватні будинки. Пов'язують це із притоком біженців та переселенців. Зараз на одну квартиру претендують 5-6 родин. У той же час значного зростання цін тут не спостерігається. Однокомнатная благоустроенная квартира стоит от 1500 до 1800 гривен в месяц. Двухкомнатные квартиры от 1800 до 2500 гривен. Але ріелтори прогнозують зростання вартості оренди вже до початку холодів.